Слідчі та криміналісти Національної поліції України проводять слідчі дії на території спаленого СІЗО у місті Херсон. Проводиться повна фіксація тих подій, які відбувалися на території СІЗО, та встановлюються особи, які там перебували, а також окупанти, які здійснювали так звану охоронувальну діяльність на території даного СІЗО. Всіх зв'язували. Відбулася наявність карбону бурого кольору. Пропоную зробити тест мушкою глюкан та перевірити, чи наявні причини, де він буде.